Нові технології, суворий контроль за роботою очисних споруд аглофабрики ПАТ «Запоріжсталь». Інвестиції у розвиток. На Запорізькому коксохімічному заводі триває реконструкція виробництва. Професійна майстерність. Сталеве хобі запорізького металурга Всеволода Подоляки. З 2012 року на комбінаті «Запоріжсталь» триває комплексна екологічна модернізація виробництва, яку започаткував акціонер компанії «Метінвест» Рінат Ахметов. В першу чергу змін потребувало найбільше джерело пилу – аглофабрика. Усі 6 агломашин обладнали високоефективними рукавними фільтрами. Благодаря цьому зараз пиль на виході з газоочистки не перевищає 20 мг. При нормативе 50, то есть мы его фактически перекрываем 2,5 раза. Критерием эффективности работы любой газоочистки является конечная запыленность, то есть то, что мы имеем на выходе, да? И основным для нас показателем является это целостность рукавов. То есть если все рукава целые, а в каждом фильтре у нас их больше 2000 штук, то соответственно и пыль на выходе будет нормальная. Та встановити очисне обладнання – лише половина справи, адже воно потребує належного обслуговування. Саме тому на комбінаті створили профільну службу, яка відповідає за роботу природоохоронного обладнання. Її працівники здійснюють необхідні ремонти і опановують сучасні методи роботи. Раніше ми доставали всі рукава, тобто всі 2000 штук, і просматривали. Знаходили якісь, допустимо, повреждення, сліди износу. Сейчас мы применяем более совершенную технологию, которую нам подсказали коллеги из Германии, кстати. Мы засыпаем ультрафиолетовый порошок, который дает свечение в свете ультрафиолетового фонарика. И таким образом операция, которую раньше проводили в течение минимум 2 смен 40 человек, полностью с монтажом-демонтажом 2000 рукавов, сейчас буквально за 1-1.5 часа производят 2 человека. Окрім економії часу, такий метод діагностики дозволяє побачити навіть найменші дефекти у фільтрах та замінити пошкоджені ділянки. Роботу усього обладнання контролює автоматична система. Повна ж заміна усіх рукавів відбувається раз на 1.5 роки, залежно від зносу. До речі, вимкнути систему газоочистки не вийде. Без неї агломашина працювати не зможе. На кожній з газоочисток встановлені прибори непрерывного контроля, то есть целые измерительные комплексы производства Германии. И мониторинг происходит ежеминутно, ежесекундно. За счет работы тяготутевых машин, в общем-то, и происходит процесс спекания агломерата на палетах. И если остановить экзаустер и дымосос, остановится и агломашина, остановится производство. Кроме того, оборудование скомпоновано таким образом, что фильтры просто нельзя выкинуть из технологической цепочки. Загалом інвестиції в екологічну модернізацію аглофабрики комбінату «Запоріжсталь» склали більше 1 200 000 000 гривень. І така робота дала свої результати. Для прикладу, вибраси окислів азоту у нас за цей період скоротились на 18%. Ми внедряємо сучасне європейське обладнання, яке забезпечує норматив вибросів 20 мг по пилі. И на сегодняшний день это очень значимый показатель, потому что сегодня выбросы пыли в выбросах комбината составляют всего лишь 6%. Над этим работал весь комбинат. Молоді спеціалісти «Запоріжсталі» продовжують будувати успішну кар'єру на комбінаті. Максим Ярмілко розповів, як отримав посаду майстра хімічної водопідготовки котлотурбінного цеху. На підприємство потрапив ще навчаючись в інженерній академії. І хоча там хлопець опановував спеціальність електронні системи, та робота в галузі енергетики так захопила хлопця, що той змінив свій фах. Почав з должності машиніста-подчик котельного відділення. Проработал 5 лет, работал на должности начальник смены котлотурбинного цеха. Ну, а тут, так сказать, вакансия появилась, и начал работать на должность мастера химводоподготовки. Раніше під час зміни Максим щогодини проводив обхід котельного відділення. Тепер його головне завдання – організовувати та контролювати роботу 14 працівників. Кожен день нові завдання, ісходя із поломок, треба організовувати ремонт. Эти замечания передавать механику, и механик уже на
дает людей, выполняем тот или иной ремонт. Организация работы, управление персоналом, уже непосредственно следить за всей работой участка. Максим каже, досягти успіху в кар'єрі вдалося завдяки постійному бажанню розвиватись у професії. А ще задоволення від роботи та всіх можливостей, що вона дає. Зарплата, само собою. Нравиться відповідальність, приймати рішення. На Запоріжкоксі триває масштабна модернізація виробництва. Зокрема, зараз проводять капітальний ремонт коксової батареї номер 6. У роботи інвестовано 90 мільйонів гривень. Це перекладка крайніх предкрайніх вертикалів с заменой армирования и стояков, дверей, рам дверей. То есть не просто переложить кирпич, но полностью поменять арматуру и газоотводящую арматуру. Завдяки такому оновленню вдасться підвищити якість продукції, відновити проєктні характеристики обладнання та подовжити строк експлуатації теплотехнічних агрегатів приблизно на 10 років. Це дуже важливо для чого? Для того, щоб, як я вже сказав, выполнять объемы производства и не допускать повышенных сбросов. Мы находимся практически в полукилометре от санитарной зоны, поэтому состояние газоотводящей арматуры и экологическая составляющая является одним из приоритетов наряду с объемами производства. Всі роботи проводять в умовах працюючих батарей. Це дозволяє залишити випуск коксу на плановому рівні, навіть в умовах кризи у металургійній галузі. То есть батарея не останавливается, выводится часть камер коксования, на них производится соответствующие работы и проводится ремонт. Прописывали у себя возможные снижения объемов вплоть до горячих консерваций. Однако ситуация во многом благодаря работе вышестоящих, скажем так, структур Мединвеста, которые обеспечили заполнение заказами металлургов, и поэтому востребован наш кокс. Повністю завершити ремонт коксової батареї номер 6 планують вже наступного року. Виведено в ремонт 9 камер коксування по коксовій батареї номер 6, а до кінця року плануємо 25. І у нас залишиться десь порядка 12 непереложених просінків. Справжню лицарську кольчугу епохи середньовіччя створив токар комбінату «Запоріжсталь» Всеволод Подоляка. Розповідає, така ідея виникла спонтанно більше року тому. І от тепер результати свого захоплення чоловік показує журналістам. Це образець кольчуги, можна сказати так, бронежилет 15 віку. Він доволі таки ідентичний і по своїм характеристикам навіть зараз він може служити, він може затримати стрілу там з якогось определеного розстояння або середню пістолетну пулю. Таку кольчугу воїну зазвичай допомагали вдягати два помічники, адже важить вона чимало – 12 кілограмів. Та Всеволод навчився одягати її самостійно, одразу ж демонструє нам властивості свого витвору. Инерцию оно передает кольчуга, а режущие свойства нет. Если где-то в районе этих костей, может синяк остаться, если сильно ударить. Вообще кольчужный доспех был развит очень в средневековье. Почему? Потому что не было... Считались порезы, все раны, которые связаны режущие, очень смертельными, потому что антибиотиков не было. Всеволод розповідає, на виготовлення цієї кольчуги йому знадобилось близько року та 50 тисяч деталей. Такий собі сучасний бронежилет, виконаний з нержавіючих матеріалів, а саме зі сталевих роверів. Технологію плетіння кольчуги підглянув у книжках та інтернеті. Воно якось спонтанно почалося, і почалося років 15 назад, і захотілося просто задумався, а як люди тоді були, як вони обробляли метал. На создание вот такого кольчуги примерно уходило, я много книг перечитал, интернет, когда там появился, около 6 тысяч часов. Но это от того, как нашли железо, переплавили его, проволоку сволочили. А надихався чоловік образами з улюблених фантазійних та історичних кінострічок. Фильмы были, «Плоть и кровь» хорошие, интересные там тоже. Ну, очень много исторических фильмов. Как раз в это время шел «Властелин колец», там тоже были эти... фэнтези, и кольчуги, и мечи, очень интересно было. Это образ собирательный, примерно пехотинец, или, может быть, наездник какой-то легкий. Втім, згодом сталеве хобі Всеволода отримало новий напрямок. Чоловік почав виготовляти аксесуари – браслети і пояси з унікальним дизайном. Цей пояс важить кілограм. Цей 650 грам. У них пряжка особлива.
Всеволод зізнається, любов до роботи з металом в нього сформувалась за більш ніж 17 років роботи на комбінаті «Запоріжсталь». На комбінаті практика є велика з металом. Ти знаєш, як він веде себе, де треба приложити силу. Ну, именно я на комбинате получил большую практику по металлу. А дома просто умение есть, почему бы им не воспользоваться. Від студента до майстра. Про свій шлях до професійного успіху розповів 28-річний Дмитро Кацуба. Вже протягом 6 років чоловік працює на комбінаті «Запоріжсталь». Пропозицію з працевлаштування отримав ще будучи студентом. Кандидатуру Дмитра порадив викладач, що спостерігав за його успіхами у навчанні. Учився в Запорізькій інженерній академії. Специальность выбирал сразу металлург, как-то заинтересовало. Сразу такая работа. По окончании учебы приходили представители Запорожстали, приглашали на работу. Преподаватель меня порекомендовал и посоветовал мне пойти на работу на этот комбинат. Свій кар'єрний шлях Дмитро розпочав на посаді слюсаря. Проте згодом його працьовитість і прагнення до саморозвитку оцінили та запропонували підвищення. Ну, потім руководство предложило перейти мастером на другий участок. Ну, наверное, увидели потенціал какой-то. Ну, я согласился. Сейчас на этой должности работаю уже 1,5 года. Сам же чоловік вважає, досягти успіху у просуванні кар'єрними сходами йому дозволило працьовитість і налаштованість на результат. Я думаю, то, що... Если есть работа, ее надо выполнять. Как говорил мой первый мастер, работу не обманешь. Она есть, ее надо делать. Есть возможность, только вам же было желание пользоваться этими возможностями. У прагненні до розвитку професійних навичок на комбінаті «Запоріжсталь» допомагає робоча атмосфера та досвідчені колеги. Обща атмосфера робоча, колектив хороший, во всьому підтримує і допомагає. Більше всього подобається те, що в роботі виден результат. То, що робимо, це одразу видно. Ось це і подобається. На досягненому Дмитро зупинятися не планує і ставить перед собою нову мету – опанувати усі тонкощі роботи майстра в доманому цеху. Головне в цій должності – це розвитися професіонально тут, тому що 1,5 года в доменному цеху – це не срок роботи. Оборудування дуже багато тонкостей, які треба вивчити і... Своїм прикладом Дмитро показує іншим. Завдяки постійному самовдосконаленню та працьовитості можливо досягти професійних висот.